Вам роками вбивали в голову, що російська мова в Україні – це просто історична випадковість, що ми, так би мовити, завжди так говорили, що це наслідок якогось уявного міфічного братнього сусідства або спільної єдиної економіки. Забудьте цю маячню. Російська мова на наших вулицях – це не природний процес, це результат багатовікової, ретельно спланованої та кривавої спецоперації. Сьогодні ми розберемо механіку наймасштабнішого лінгвоциду в історії Європи. Але перед тим, як ми почнемо, зроблю невеличкий відступ. Це відео, скоріш за все, ви побачите вже завтра. Запис даного етеру я здійснюю сьогодні, і так випадково просто склалося, що сьогодні у мене день народження, і якщо те, що, власне кажучи, я роблю на цьому каналі «Очима воїна» резонує з вами, якщо ви хочете підтримати створення такого контенту, найкращим подарунком і привітанням для мене буде ваш донат невеликий на розвиток каналу. Всі реквізити та банка будуть в описі даного відео та в закріпленому коментарі. Ваша підтримка – це моя зброя в цій інформаційній війні. А тепер погнали до фактів. Звідки взявся міф про ісконно руські території? Все починається з крадіжки історії нашої з вами Русі. Щоб виправдати окупацію імперії, потрібно було стерти нашу ідентичність. Не можна просто захопити землю, треба змусити населення забути, хто воно таке. Мова – це базова прошивка націй. Поки народ говорить своєю власною мовою, він пам'ятає своє коріння. Тому удар завжди наносився саме сюди. Це не була якась культурна асиміляція, це було планомірне знищення української мови як явища. Росіяни розуміли, українець, який говорить російською, вже на півдорозі до того, щоб стати росіянином. Вони діяли системно і безжально. Імперії спочатку потрібно було вкрасти нашу ідентичність. 1721 рік. Петро І офіційно перейменовує Московію на Російську імперію. Чому? Йому потрібен був бренд, йому потрібна була наша тисячолітня історія нашої Русі. Бо без Києва Московія залишалася просто глухою провінцією колишньої Золотої Орди, в якої вони, власне, були в осенній залежності. Сучасні російські пропагандисти обожнюють міф про так звану якусь спільну давньоруську мову. Мовляв, ми всі говорили однаково, а потім нас буквально хтось просто штучно розділив. Це тотальна і всеосяжна брехня. Відкриваємо архіви, подивіться на графіті на стінах Софії Київської. Це, на секундочку, 11 століття, там немає жодного руського якогось міфічного язика. Люди дряпали на стінах Володимира Помози, писали слова, ковали, порося, хрест. У Києві, Чернігові та Галичі вже тоді лунала жива народна мова. Вона мала всі фонетичні ознаки сучасної української. Згадайте державні документи Великого князівства Литовського. Вони писалися нашою староукраїнською мовою. Її тоді називали руською від слова Русь, а не Росія. А що в цей час відбувалося на Північному Сході? Там, у фіно-угорських лісах, місцеве населення намагалося порозумітися між собою. Вони змішували мертву церковнослов'янську мову, мову попів та богослужінь з місцевими говірками та тюркськими запозиченнями від монголів. Сучасна російська мова – це, без перебільшення, штучний імперський конструкт. Її створювали зверху вниз, щоб керувати величезними, не пов'язаними між собою нічим по факту територіями. І тут ми підходимо до найболючішого парадоксу. Хто допоміг Московії створити їхню сучасну мову? На жаль, але ми самі. Коли Петро І почав будувати імперію, він стикнувся з проблемою. У нього банально не було освічених кадрів. Що він зробив? Він почав масово, примусово вивозити випускників Києво-Могилянської академії до Петербурга. Саме українські інтелектуали, такі як Феофан Прокопович та Мелетій Смотрицький, писали для них підручники. Вони створювали граматику і формували фундамент тієї самої російської мови, яка буквально через століття прийде нас знищувати. Москва вкрала нашу історію і використала нашу освіту. І як тільки імперія стала достатньо сильною, вона почала процес повільного садистського удушення тієї самої мови, яка була для неї буквально материнською. Почалась епоха заборон. Після Переяславської ради 1654 року Москва починає повільне методичне удушення. Вони чудово розуміли одну просту річ. Поки козацька старшина говорить, пише і мислить інакше, вони не контролюють ці землі. Окупація території нічого не варта без окупації мізків. Перший удар завдали через церкву. Ще буквально в 1627 році за наказом царя спалюють книги українського друкаря Кирила Ставровецького. А буквально вже
не так дуже і далеко, в 1690 році Російська православна церква офіційно накладає церковне прокляття анафему на так звані київські нові книги. Це була найперша масштабна цензура. Далі за справу взявся Петро І. У 1720 році він видає офіційний указ. Читаємо з вами дослівно. Заборонити друк нових книжок українською мовою, а старі виправити так, щоб ніякої різниці і особливого наріччя в них абсолютно не було. Ви розумієте масштаб? Це наказ стерти будь-які лінгвістичні відмінності на державному рівні. Це пряма інструкція з лінгвоциду. Вони вже тоді бачили в нашій мові лінію оборони, яку треба прорвати за буквально будь-яку ціну. Після поразки гетьмана Івана Мазепи починається справжній терор, спалення Батурина та вирізання тисяч і тисяч українців. Це була не просто військова помста, буквально 11, близько 11-15 тисяч наших з вами пращурів, українців від малого до великого буквально безжально винищили, вирізали в Батурині, який був тоді, власне, столицею, резиденцією гетьмана Мазепи. Це була показова акція залякування всієї нації, але навіть цього виявилося замало. Естафету приймає Катерина II. Та жіночка, пам'ятник який досить довгий період часу стояв в Одесі, і одесити вони між собою дискутували, вагалися, потрібно зносити пам'ятник цій лярві російській чи не потрібно. Жінка, яка стала катом української державності. Збереглася її таємна інструкція князю В'яземському від 1764 року. Там чорним по білому написано план щодо України. Цитую: «Треба найлегшим способом привести їх до того, щоб вони обрусіли і перестали дивитися, як вовки до лісу». Обрусіли – це офіційний задокументований наказ тодішньої імператриці Російської імперії. У 1769 році Синод Російської православної церкви видає наказ конфіскувати у населення українські букварі та назавжди заборонити їх друкувати. Вони били по найменших, вони забирали мову у дітей, щоб виростити з них ідеальних покірних рабів. У 1775 році Катерина остаточно знищує Запорізьку Січ. Але розбити військо – це лише половина справи. Треба було знищити інтелект нації. Починається тотальна русифікація освіти. Києво-Могилянську академію, колись найпотужніший університет Східної Європи, принижують і перетворюють буквально на звичайну якусь там духовну семінарію. Викладання там переводилося виключно на російську мову. Це був підлий, але прорахований хід. Імперія почала витісняти українську мову з міст. Вона зробила так, що говорити українською ставало просто невигідно і для людей, на жаль, небезпечно. Російська стала мовою адміністрації, армії, кар'єри та грошей. Власне кажучи, українську штучно замкнули в села. Її просто маргіналізували, як це пробують і стараються робити зараз сучасні п'яті колони в Україні. З неї почали ліпити образ мови неосвічених, мови холопів і просто якихось звичайних селюків. Якщо ти хотів стати кимось у цій імперії, якщо ти хотів посаду, вищу освіту чи просто комфортне життя, ти мусив відмовитися від свого коріння, ти мусив зламати себе і заговорити мовою окупанта. Це не була добровільна якась там асиміляція, це був жорсткий, безкомпромісний шантаж, але українська нація виявилася значно впертішою, ніж думали в Петербурзі. У 19 столітті імперія усвідомить, що мова вижила, і тоді вони перейдуть до абсолютного тотального терору. 19 століття, попри всі репресії, заборони і тотальне промивання мізків, українська нація починає прокидатися. З'являється Тарас Шевченко. Його слово б'є по імперії сильніше за будь-яку артилерію. Що робить тогочасний Петербург? Відправляє його в заслання із прямою забороною писати і малювати. Чому? Бо українська мова розвивала їхній імперський міф буквально на шматки. Вони панічно боялися, що ми згадаємо, хто ми є. Коли імперія побачила, що українська мова вижила, вона скинула маски. Почався час офіційного неприхованого лінгвоциду. Тут хотів би також додати таку ремарку. Досить часто, коли мені в коментарях на цьому каналі є дуже гарне відео про Тараса Шевченка, я думаю, що я його обновлю, перезапишу, власне, вже повністю своєю участю, і досить часто забігають сюди росіяни та і наші недолугі громадяни відповідності, де в коментарях пишуть, що ваш Шевченко, що він такого взагалі зробив, для чого він, з нього таку якусь там месію українську роздули і так далі, і так далі. От воно, як на
мене, розвінчується дуже простими двома речами. Якщо Шевченко був такий неважливий, він там якийсь невеликий внесок зробив і так далі, для чого було його відправляти в заслання? Ладно, його відправили, для чого було забороняти писати і, власне кажучи, малювати? Для чого? Якщо людина пише якісь там, не знаю, віршики, якісь коломийки, з якихось просто ягнят, ніякі маніфести там до українського народу він не пише, на що забороняти писати? То дозвольте, хай собі людина пише і так далі. Та й все, якщо в цьому нічого такого немає. Тобто це просто таке для додаткового переосмислення всім тим заблудшим душам, які, власне кажучи, не читали, не знають Шевченка і просто не доросли до смислів Тараса Григоровича. 1863 рік. Міністр внутрішніх справ Російської імперії Петро Валуєв видає свій сумнозвісний циркуляр. Таємний наказ, там звучить та сама фраза, яку сьогодні, як мантру, буквально повторюють російські пропагандисти. Цитую: «Ніякої окремої малоросійської мови не було, немає і бути не може». Це не просто слова божевільного чиновника, це офіційна державна політика. Валуївський циркуляр повністю заборонив друк релігійної, навчальної та наукової літератури українською мовою. Вони били в основу. Забрати українську книгу зі школи і церкви означало вбити мову в зародку. Але українці продовжували писати і видавати книги, шукаючи обхідні шляхи. Тоді імперія вирішила забити останній цвях. 1876 рік. Німецьке місто Бад Емс, імператор Олександр II особисто підписує Емський указ. Це вже була не цензура, це була тотальна зачистка інфопростору. Заборонялося все. Заборонялося ввозити українські книги за кордон, заборонявся український театр, заборонялося викладати українською мовою в будь-яких навчальних закладах. З бібліотек масово вилучали українські книжки. Більше того, зверніть увагу на цей факт. Емський указ офіційно забороняв друкувати українські тексти під нотами. Імперія боялася навіть української пісні. І тут ми підходимо до найцікавішого, до того феномену, який чудово видно по сучасних пошукових запитах, контраст, який пояснює абсолютно все. На початку 19 століття імперія активно мілітаризується. З кожної праски починає лунати російський марш «Прощання слов'янки». Це гімн імперських воїн, гімн відправки мільйонів людей буквально на м'ясорубку за інтереси царя, а потім за інтереси комуністів. Цей марш стає символом російської військової машини. Його штучно і агресивно пропагують, його грають оркестри буквально на кожному вокзалі. А що в цей час відбувається з українською музикою? З нашими геніями? Згадайте Миколу Леонтовича, автора світового буквально шедевра «Щедрик». Він збирав старі українські народні пісні, він зберігав наш культурний код. Імперія зрозуміла, його музика найсильніша буквально за їхню найсильнішу якусь пропаганду. Що вони роблять? Вони не конкурують. У 1921 році до нього в дім приходить агент радянської спецслужби ВЧК і просто стріляє йому в груди. З одного боку агресивне насадження чужих військових маршів, з іншого фізичне вбивство тих, хто творив українську культуру. Вони вбивали наших композиторів, щоб звільнити місце для свого прощення слов'янки. Це була не конкуренція культур, це була зачистка території, і Радянський Союз підняв цю практику на небачений досі рівень. Дехто сьогодні каже, це ж все просто робила царська імперія, а в Радянському Союзі все було інакше. Там же була українізація якась така дуже всеосяжна. Там розвивали культуру. Це найстрашніша і найпідліша пастка в нашій історії. І це стосується всіх тих людей, які жили в Радянському Союзі, які по сьогоднішній день мені в коментарях так далі, вони в Радянський Союз, прям українська мова розвивалась, культура розвивалася, і всякі ті решта дурниці люди... І ту пропаганду, яку їм нав'язали в голову, вони, власне, далі її транслюють. Так, у 20-х роках більшовики дійсно запустили політику коронізації або українізації. Вони дозволили українські школи, газети, театри. Але навіщо вони це взагалі, власне кажучи, зробили? Не заради любові до нас. Їм потрібно було виявити всіх активних українців. Їм треба було зібрати всю українську інтелігенцію буквально на видноті, щоб потім знищити її буквально одним ударом. І вони це, на жаль, зробили. 30-ті роки починається епоха, яку ми знаємо як розстріляне відродження. Найталановитіші письменники, поети, режисери, вчені, Микола Хвильовий, Лесь Курбас, Валер'ян Підмогильний, їх тисячами вивозили до урочища
Сандермох або у підвали НКВС і просто пускали кулю в потилицю. Вони зрізали всю інтелектуальну еліту нації, тих, хто міг вести народ за собою. А далі стався найстрашніший злочин – Голодомор 1932-1933 років. Це був не просто геноцид голодом, це був цинічний інструмент зміни демографії, інструмент масового зросійщення. Мільйони українських селян, носіїв мови та традицій були виморені страшною смертю. Що відбулося після цього? У порожні, вимерлі українські села на сході та півдні України масово, буквально ешелонами завозили переселенців із російської глибинки. Їх заселяли в хати, де ще буквально вчора лежали трупи українців. Ось вам і відповідь на питання, чому Донбас чи Харківщина довгий час здавалися російськомовними. Це не їхній історичний вибір, це прямий наслідок того, що носіїв української мови там просто заморили голодом і фізично замінили на тих клятих-проклятих росіян. Після Другої світової війни радянська машина змінила тактику. Криваві розстріли замінили на, так би мовити, м'який інституційний терор. Вони зробили російську мову синонімом успіху, прогресу і нормального життя. Українську ж остаточно маргіналізували і буквально заштовхали в образ селянської екзотики. У 1958 році Микита Хрущов протягує закон, за яким батьки могли писати заяви і відмовлятися від вивчення їхніми дітьми української мови в школах. І це він українцем був. Уявіть, наскільки ота вся глиба, весь той комунізм, цей соціалізм, наскільки воно прогнивало в людях, що навіть самі власні українці, вони от творили таке своїм власним народом. Українська мова стала необов'язковою на власній землі. Звісно, люди масово відмовлялися, бо без якоїсь ідеальної російської ти не міг просто вступити до інституту чи зробити якусь кар'єру, і ти, звичайно, що ти був приречений жити бідно, в злиднях, ну і так далі. Тому люди були змушені. Сама ця от тоталітарна система, власне, оцього сири, вона все так зробила, щоб люди були змушені вчити, ну і переходити титанічно масово на російську. А у 1984 році цинізм досяг свого апогею. Вчителям російської мови та літератури в Україні почали платити на 15% більшу зарплату, ніж вчителям української. Що наша сучасна влада зараз такі саме ідеї підвіянням англійської мови, щоб ми вивчали ту саму єрунду, ті самі методички Радянського Союзу, та сама дискримінація української мови і вчителів української мови, сучасна влада робить аналогічні ті самі кроки. Російська мова буквально купувалася за гроші. Вона насаджувалася через шантаж, дискримінацію та систему освіти. Радянський Союз діяв хитріше за імперію. Він створив умови, за яких українці самі добровільно змушені були відмовлятися від своєї мови заради виживання і майбутнього своїх же ж власних дітей. Тож, коли сьогодні ви чуєте від когось фразу «яка різниця, якою мовою говорити?», «яка різниця?», згадайте всі ті факти. Російська мова в Україні – це не історичний спадок, це не данина моді чи економіці, це шрам від багатовікового насильства над нашою нацією. Це прямий наслідок розстрілів, депортацій, голодомору та сотень системних заборон. Кожне російське слово, яке сьогодні за звичкою лунає на наших вулицях, це буквально невидимий пам'ятник тому самому чекісту, який стріляв у груди Миколі Леонтовичу. Це трофей імперії, залишений на нашій землі. Знаєте, буквально десь на днях, можливо на цьому тижні, бачив відео. Дуже красива панянка, гарна жіночка, старша, їй десь там від 60, десь можливо до 70 років. В тіктоці мені попався відео. Вона сама з Одеси, одеситка, батьки в неї росіяни були, вони сюди переїхали, бо військові, як це звично було, там моряки і так далі, вони сюди приїхали. Жінка прожила 60-70 років в Україні, велика їй пошана, хвала, що вона в Одесі розуміє українську мову, сама вона, звичайно, русскоговоряща, звичайно, вона так, трошки гарно приховано до української відноситься, але вона не бажана, бо молодь в Одесі російськомовна, такі старі порхалки, як вона, вони є російськомовні, і загалом Одеса ще залишається русскоговорящим городом в рамках України.
Тому це приклад того, що дуже багато є тут людей, яких сюди спеціально завозила радянська влада. Вони народжували таких самих російськомовних, зросійщених дітей, ось, і вони тут поширювали руський мір, от свої як метастази, як ракові пухлини вони сюди пускали. Ось тому діліться цим відео своїми рідними, близькими, знайомими, друзями, хто досі залишається російськомовним. Це не питання дискримінації. Не хочу когось там дискримінувати, що людина російськомовна, значить вона другосортна. Ні, звичайно, що ні. Це так само люди, це так само наші українці, але їм потрібно доносити, їм потрібно говорити, що потрібно українізовуватись, потрібно вертатися до коренів своїх предків, яких голодом винищували в 32-33 роках, яких винищували в 46-47 роках, яких винищували за Леніна в 21-22 роках. І за 20 століття наш народ пережив 3 голодомори. Для когось штучні, для когось природні, це значення немає. В той час, коли Радянський Союз експортував зерно в Канаду, в США, там, в Європу, наш народ тут голодував, батьків змушували вибирати, яка їхня дитина сьогодні поїсть, яка не поїсть і так далі. Це тотальний геноцид українського народу. І коли я сьогодні ходжу по Львову і чую руську говірку, то розуміючи всі ці факти, мені не зрозуміло, як люди досі можуть використовувати язик ворога, окупанта в Україні. Російська мова в Україні – це не історичний спадок, це не данина моді чи економіці, це шрам від багатовікового насильства над нацією. Це прямий наслідок розстрілів, депортацій, голодомору та сотень системних заборон. Я ще раз це повторюю. Кожне російське слово, яке сьогодні за звичкою лунає на наших вулицях, це невидимий пам'ятник тому самому чекісту, який стріляв у груди Миколі Леонтовичу. Це трофей імперії, залишений на нашій землі. Я спеціально ці слова повторюю. Мова – це не просто засіб спілкування, мова – це територія, це кордон, де закінчується українська мова, там, де окупанта автоматично починається так званий руський мір. Мова – це кордон. Не так давно в Львові серед білого дня вбили українку, патріотку Ірину Фаріон, яка так само все своє свідоме життя вона боролася за те, щоб українці не дискримінували в їхній рідній Україні, і щоб українська мова, вона тут плекала, вона тут буяла, розвивалася, і кожен українець в Україні, він, власне, говорив українською мовою. Тому в час війни українців далі вбивають, знищують за українську мову. Я думаю, вам неодноразово попадалися відео, де українські солдатів вбивають за вислів там «Слава Україні», де, не знаю, за там татуювання наколки, там, не знаю, нашого герба, якихось українських символів, символік. Ці суки прийшли сюди нас винищувати, вбивати. Тому задонайте на українську армію, будь-якому там волонтерові, не знаю, кого ви вважаєте за потрібне, підтримувати нашу армію, щоб наші ЗСУ умиротворяли всіх тих окупантів, всіх тих руських свинок, які сюди приходять і несуть сюди цей руський мір, щоб наша країна, вона зберігала свою незалежність ще сотні, а то й тисячі років, і більше жоден окупант не приходив сюди, не нав'язував оцей свій руський непотріб, і сюди хіба приходив би удобрювати наш український чорнозем, який на них дуже гарні буяють українське зерно, жито, соняшники і наш агросектор. Друзі, робота над таким відео, пошук в архівах та аналіз інформації вимагають величезного ресурсу. Як я вже згадував на початку даного етеру, сьогодні в мене день народження. Найкращий подарунок для мене сьогодні – це ваш донат. Всі реквізити, посилання на банку в описі під цим відео та в закріпленому коментарі. Ваша підтримка йде на розвиток каналу «Очима воїна» та покращення якості, та те, щоб, власне, наша інформаційна зброя була ще сильніша і ще масовіша. Дякую кожному, хто вже задонатив. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, тримайте зброю чистою, а розум холодним. Знайте свою історію, і ми з вами побачимося у наступних випусках. Також на етапі, де я проговорював за англізми, за те, що наша влада, вона
власне кажучи, зараз оцей вектор взяла для популяризації англійської мови в Україні, це все дуже правильно. Нашим дітям, моїм одноліткам, старшому поколінню потрібно знати англійську мову. Це мова сучасного глобального спілкування, взаємозв'язків, глобалізації і так далі, і так далі. Але разом з тим нам не потрібно забувати, хто ми є, свою українську мову, свої корені. І є така прекрасна книжка від Ірини Фаріон, це, власне кажучи, 100 історій слів у соціоконтексті. Це, власне, про англізми, які можна замінювати питому українськими давніми сучасними словами. Ви можете собі пошукати, погуглити цю книжку, придбати. Мені пощастило побувати на презентації цієї книги у Львові, ще поки Ірина Дмитрівна, царство їй небесне, була жива. Ось вона презентувала цю книгу у Львові, тому, якщо не помиляюся, видавництво Свічадо, якщо можу помилятися зараз, бо я просто по пам'яті це озвучую, ось тому собі пошукайте, загугліть, придбайте книжку, дуже крута, дуже цікава книжка, тут дуже багато є ілюстрацій, дуже багато є митців наших і так далі, ну, дійсно, ви можете собі придбати і будете задоволені. Тому бережіть себе, побачимося в наступних випусках, підтримуйте нашу армію, наші ЗСУ і слава Україні!